повертаючись до стереотипів. Тут, власне, також цікаво, тому що, наприклад, коли я кажу, що в мене є роми, друзі, які є хорошими, успішними менеджерами, володіють декількома мовами, так, роблять якісь класні, круті проєкти, пов'язані зі своєю культурою, мені кажуть, ну це ж не роми. Я кажу, ну а хто це? Ну це не знаю, це хтось не роми. Привіт, це подкаст «Мовне питання» і я його ведуча Богдана Романцова. Подкаст створено спільно Юкрейнером та House of Europe за підтримки Європейського Союзу. На цьому подкасті ми зустрічаємося з активістами, мовознавцями, митцями і говоримо про загрожені мови України. Що це за мови, як вони опинилися під загрозою зникнення, як нам цьому запобігти і що це дасть українській культурі. І сьогодні зі мною репортерка і письменниця Єва Райська. Єво, привіт! Привіт, Богдано. Дуже рада, що ти тут. І хочу одразу почати із непростого запитання. Хочу почати із термінів, із визначень, з того, що можна мені говорити, а що зась. Скільки я розумію, треба казати ромська мова і романі, хоча я чула в деяких документальних фільмах, що роми про себе кажуть між собою цигани, називають себе так. Скажи, це буде сприйматись як пейоратив, як якась переступ якихось кордонів, якщо я, наприклад, так скажу? От як мені говорити, щоб це не було образливо для спільноти? Зі словом роми і цигани давай розберемося, бо це складне питання насправді. І для мене також, попри те, що я вже довгий час працюю з цією темою, і для себе також ставлю це запитання. Більшість ромських активістів, власне, за те, щоби в публічному просторі ми вживали слово ром. Так? Хоча сама назва це рома в множині, тобто себто роми. Ром, ромка і роми – це слова, які притаманні українському лексикону. Власне, це слово з'явилося в 70-х роках на міжнародному конгресі в Лондоні, який відбувся, і тоді зібралися ромські активісти, правозахисники з Європи і прийняли це слово як загальне прийняте для вживання. З іншого боку, слово «цигани» можна трішки повернутися зараз в історію і простежити, звідки воно взагалі з'явилося. Тобто, коли роми вийшли з Індії, рухалися вони до Ірану, пізніше до Вірменії, де вони, ймовірно, прийняли християнство, далі до Візантійської імперії. Власне, в Візантійській імперії існувала так звана секта, яка начебто, є такі думки, начебто яка була, в якій були присутні маги, там чарівники, або які займалися люди, які займалися нетрадиційною медициною, і, власне, їх трактували як маги-чарівники. І відтак ця секта мала назву Атінганой. Так? Згодом це слово якраз трансформувалося в слово цигани, наприклад, німецькою цигойне. І так чомусь на той час вважалося, що це саме були роми, тому що ромів так само. Тобто роми – це як маги, да? Так, тому що це ж так само притаманно, що роми ворожили, передбачали майбутнє. І так сталося, що саме це слово і цю секту, яка була на той час, асоціювала саме з ромами. Власне, згодом ця секта зникла, але слово залишилось. В сучасному контексті мені видається, спілкуючись з ромами з різних середовищ, так, і з правозахисниками, і, можливо, з менш інтегрованими, слово «цигани» не є погане, залежно в якій конотації ми його вживаємо. Звичайно, якщо ми скажемо «крутити як циган сонцем», наприклад, так, це буде якась негативна конотація. Якщо ми скажемо «циганський джаз» або «циганський театр», це більш позитивна конотація. І тут для мене важко визначити, насправді, чи можу я називати їх ромами чи циганами, тому що, наприклад, недавно в проєкті «Постбелум», з яким я зараз також працюю, ми записували ромських активістів і активісток з Закарпаття. І одна з героїнь, Октавія, яка дуже відома в Закарпатті, вона є внучка відомого на той час ромського барона Йосипа Адама. Попри те, що вона інтегрована, попри те, що вона робить багато для спільноти, вона, коли я запитала так само про це слово «цигани» і роми, вона сказала, ну, я завжди була циганка, а тут
ромка, не знаю. І це так цікаво, тому що здавалося би, що так, можна визначити. Більш інтегровані вживають слово роми, і це нормально. Менш інтегровані все ж таки залишають собі цю автентику слова цигани. Але на прикладі цієї героїні тут знов я ставлю собі це запитання. Я думаю, що звичайно, що напевно в інфопросторі потрібно вживати слово роми і розуміти цю конотацію, але не забувати про слово цигани, не забувати, що воно також є автентичне і що воно не несе якогось негативу, якщо ми правильно маємо і вживаємо цей контекст. Тобто, якщо я зустрінуся із ромом і перепитаю його в приватній розмові, як до нього звертатися, то це не буде образливо, якщо я запитаю там тобі краще ром або Так, циган. так, бо власне я також це завжди перепитувала і чула дуже різну відповідь. І тому для мене складно визначити, але очевидно, я вживаю слово роми. Принаймні в своїх текстах, в своїх репортажах, і коли зустрічаюся чи знайомлюся з ними, так. Але я часто чую, що вони кажуть, ми цигани, для нас це не є негативно, якщо немає якогось поганої конотації в цьому. Тому тут, мабуть, треба балансувати і розуміти, як прийнятно для певної спільноти або для певної людини. Хм, це цікаво. Хочу з тобою трохи поговорити про минуле. Роми вийшли із Індії приблизно в 10 столітті, як я читала дослідження, і перші згадки про ромів на території України це приблизно 15 століття. Знов таки тут різні джерела говорять різне. І я хочу тебе запитати про цю історію, яка тягнеться. Чи лишилося бодай щось із тих часів? Можливо, якісь обряди, можливо, якісь слова, якась пам'ять про оцю прабатьківщину, звідки вони прийшли. Угу. Так, це цікаво, цікаво про це рефлексувати. Взагалі, проблема в тому, що дуже давні згадки про ромів майже не залишені. Так? Ми можемо там простежити вже якийсь шлях, коли вони прийшли з Індії, рухалися і дійшли до Європи, і вже з Європи вони рухалися в інші країни. А оцей шлях з Індії, власне, до Візантійської імперії, він був не зовсім досліджений. Тобто можна дослідити наприклад, в певних словах, які вживалися, так, якщо роми йшли до Ірану, але є дослідження, що вони не арабізувалися, так, тому що немає слів в ромській мові, які пов'язані з арабською мовою. Це цікаво. Ми знаємо, чому, чи просто так історично склалося? Ну, немає точних досліджень, тому чому так склалося. Тому, власне, тут складно відповісти на це все. Але якщо говорити про якісь паралелі з їхньою прабатьківщиною Індією, так. По-перше, ромська мова, звісно, схожа до санскриту, і навіть деякі роми можуть розуміти санскрит. Можливо, не повністю, Це але залежить від діалекту, правильно? це я залежить від розумію? діалекту, так, це залежить від певних ромських груп також. Ми знаємо, що ромський прапор, він також корелюється з прапором Індії, це друге. Третє, цікаво, не так давно я досліджувала таку християнську ромську святу, яка називається Сара Чорна. Але, власне, ця свята, вона притаманна для ромів Франції, яких називають мануш. І цікаво, що у Франції щороку відбувається паломництво, це південь Франції, паломництво до Сари Чорної, Сара Калі, тобто з ромської Сара Калі, Сара Чорна. І я, досліджуючи для себе цю тему, зрозуміла, що Сара Калі, вона також є свята в індійської богині. І оце паломництво, яке відбувається у Франції щороку в травні, де збираються роми всієї Франції і, зокрема, Європи, але переважно роми мануш Франції. Це свято цієї святої Сари Калі дуже нагадує одне з індійських свят Дурга-паджа. Тобто ця Сара Калі навіть є це не монастир, це церква Святої Матері Марії Божої, так перекладається з французької мови, але всередині цієї церкви є статуя цієї Сари Чорної, яка дуже нагадує цю індійську богиню. Тобто це, в принципі, така цікава паралель. Можна сказати, що це, наприклад, християнізована індійська богиня Сара Калі, Сара Чорна, яку роми для себе визначили як одну зі святих. Це дуже цікаво. Мені завжди цікаво бачити, знаєш, оці сліди із більш давніх вірувань в сучасні релігії, як вони інтерпретуються, як вони інтегруються, як у нас масниця, наприклад, або якісь ну справді язичницькі давні обряди. І цікаво дивитися, як це у ромів, бо як я розумію, роми це достатньо традиційна спільнота. Правильно я розумію, що для них важить і релігійна приналежність,
і історія родини, тобто що для них характерна оця тяглість? Мгм. Якщо ми говоримо про релігію, то тут, дуже залежить від того взагалі, історичний контекст ромів, історичний, культурний, релігійний, залежить від того, куди вони мігрували, де зупинялися, в яких країнах мешкали і з ким уживалися. І вже від цього ми можемо відштовхуватися, яка релігія для них є ключовою чи визначальною. Можемо зупинитися в контексті України, щоб не заглиблюватися в весь контекст, тому що і тут я не зовсім в цьому експертка, але якщо І говорити ромів так багато по всьому так, світу, і це та? дуже складно, власне, досліджувати, але зупинимося в контексті України, то більшість ромів, є, християнами, православними, е, частково, католиками, греко-католиками, тобто так. Е, і, ще цікавий контекст, що в нас є, мусульмани, тобто це кримські роми, так? Ось тому що кримські роми, вони жили на території Криму, вони, власне, переймали якраз, релігію і культуру кримських татар. Цих ромів називають чингіне з турецької мови, власне, означає циган, цигани. І саме кримські роми, кримська рома, мешкали в Криму, хоча зараз вони мешкають, Херсонщина, Одещина, Дніпропетровщина. Серви, наприклад, так, ще одна інша підгрупа, яка вважається зрештою українськими ромами, тому що вони були найдовше, по суті, на українських землях, є православними ромами. Західна Україна, наприклад, якраз це територія, де мешкаю я, це може бути Дрогобич, Борислав, чи навіть Борислав, радше це польська рома. І це, католики, так. Тобто тут дуже складно також визначити, яка є єдина релігія для них, але, здебільшого це, християнство і мусульмани. В тебе є репортажі про ромів Дрогобича і досить багато. Скажи, як вони опинилися в цьому місті? Ми знаємо щось про їхні шляхи, про їхню історію, як довго вони в Дрогобичі? Так, тут ми знову повертаємося до цього такого ключового, запитання для самої себе, що згадок про ромів немає, тобто найдавніших згадок, можна простежити якісь вже наступні процеси. Але якщо говорити про Дрогобич, по-перше, треба визначити, що в Дрогобичі, здебільшого мешкає дві етногрупи ромів: це роми-ловари і польська рома. Так, роми-ловари вважаються ромами, які вийшли з Угорщини, так, і відтак, їхня мова, можливо, традиції частково власне перегукуються з угорською культурою. Польська рома це роми, які мешкали в Польщі, і власне як вони опинилися в Дрогобичі і загалом в частині Західної України, коли, коли це були польські землі. І відтак вони мешкали в Борислав, Дрогобич, частково у Львові. Але найбільше їх саме в Бориславі і в Дрогобичі. І ось ці дві підгрупи зараз є одними з головними ключовими у Дрогобичі. Загалом вони оселилися. Є згадки про те, що в Дрогобич вони прийшли приблизно там 80-90-ті роки, навіть радше 80-ті. Чому 80-ті? Вони йшли з Закарпаття, і це була така якби внутрішня міграція, внутрішні заробітки. В 80-х роках Дрогобич був доволі сильним промисловим містом, були заводи, було багато, заводи потребували робочих рук, і взагалі було багато комерційних, наприклад, якихось справ. І роми якраз в цьому себе почували добре. Вони були представниками професій, яких дуже потребували. І ось вони собі Закарпаття рухались, мігрували в ці містечка і могли собі знаходити якесь своє місце, свої заробітки. І так вони там і залишились. Так? Хтось частково повернувся назад, хтось пішов далі, але саме от цей процес промислового Дрогобича, який був тоді, якби змусив їх залишитися і знайти собі якесь своє осіле життя там. Коли я була на Закарпатті, там біля Мукачева, мені показували бляшані будинки, отакі бляхи на дахах, і казали, що головні бляхарі цього регіону це саме роми. Правильно я розумію, що у них були там певні професії, які більш характерні для спільноти? Угу. Так, з професіями це теж дуже цікаво, тому що, власне, кочове життя ромів, ми знаємо, що роми – це мандрівний народ, і кочове життя ромів давало ромам можливість бути дуже різними за професіями. Це і різьбярі, так, це і чоботярі, це люди, які працювали з металом або з якимись іншими. Тобто це були такі робочі дуже професії, але от коли роми осіли, ці професії почали потроху втрачатися, вони стали непотрібними. І відтак, це зараз ми, можливо, доходимо до якогось іншого питання, можливо, ти хотіла про це запитати, але оце якраз провокувало цей
момент, цей період, коли роми почали втрачати свої професії, вони стали непотрібними, вони не знали, як адаптовуватися вже до часу, який приходив наступний. І оця осілість змушувала їх залишатися, можливо, менш інтегрованими або навіть частково маргінальними групами. Я хочу тебе запитати ще про один великий період і дуже трагічну історію в житті спільноти. Це часи Другої світової. Як я читала, це називається калітраж, якщо я не помиляюся, і це геноцид ромів. І мені цікаво про це дізнатися більше, бо про геноцид євреїв ми говоримо дуже багато, а про геноцид ромів значно менше. Чому так? І що тоді відбувалося? Мгм. Так, калітраж, все правильно, з ромської мови це чорний жах означає. І справді це одна з найтрагічніших сторінок історії для ромів та й для суспільства, в якому вони жили на той час. І одна з найбільш непроговорених самими ромами і взагалі істориками, дослідниками. Власне, я думаю, що основною причиною цього непроговорення є те, що так, серед ромів, е, по-перше, роми не мали своєї держави, так, не було інституцій, які би могли лобіювати це питання, працювати з цим питанням. Не було архівів, не було якихось місцевих локальних музеїв, які би працювали, збирали цю інформацію і потім могли з цього створювати такий загальний ландшафт пам'яті, ландшафт своєї історії. А тут більше того, коли власне відбувалася нацистська політика проти євреїв і проти ромів, то ромів почали дискримінувати ще задовго до початку Другої світової війни. Тобто ця політика вона відбувалася дуже дуже довго. Ця пропаганда щодо того, що роми крадії, що роми це маргінали, які потребують, які не варті того, щоб жити в суспільстві разом з усіма. І оця політика Третього Райху, вона відбувалася системно і повільно, але дуже прицільно. І це також провокувало те, що навіть після завершення Другої світової війни роми не могли домогтися того, щоб їхній геноцид, калітраж був визнаний на належному рівні. Також не було достатньо свідків, що дуже важливо. Не було достатньо правозахисників, які би могли бути голосом цих сумних подій. І лише в 70-х роках у Польщі одні з польських активістів почали це питання декларувати на більш такому світовому і європейському рівні. Бо, власне, тоді в Польщі, в теперішньому меморіальному комплексі Аушвіц-Біркірнау був відкритий барак номер 13. Як ми знаємо, саме цей барак був призначений для ромів. Тоді, коли відправляли людей на смерть в цьому таборі, то ромів збирали в один загальний барак, так, там вони всі мешкали, в барак номер 13, і їх розділяли від єврейського населення. І цікаво, що ромів тоді відправляли разом з сім'ями, тобто їх не розділяли в той час, коли ми знаємо, що дуже часто єврейське населення розділяли сімей, жінок, чоловіків, то ромів якось був момент, коли їх відправляли разом, і вони залишалися сім'ями. Але коли от я запитувала ромів в своїх якихось дослідженнях про найбільш важливе і трагічне місце для їхньої історії, вони всі називали оцей барак номер 13. І тут питання, що не було достатньо документів, архівів, щоб зрозуміти, по-перше, точну цифру винищення ромів, бо, знову ж таки, ми знаємо, що ромська історія – це усна історія, не було нічого зафіксовано. З іншого боку, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, про український контекст, тоді ромів, наприклад, вбивали просто вулицею, коли вони мандрували таборами, так, на своїх возах. І тут зовсім не можна довести чи якось знайти якісь точні цифри, бо взагалі немає ніяких свідків. Якщо, наприклад, в таборах смерті могли бути свідки, то тут зовсім немає ніяких документів. І, наприклад, ми знаємо, що в Бабиному Яру було вбито дуже багато ромів. Але таких бабиних ярів, як на мене, в Україні, в маленьких містах, в регіонах було дуже багато і досі є. Навіть, наприклад, у Дрогобичі, вже за Дрогобичем є також дуже трагічне місце Бронницький ліс, де було вбито багато єврейського населення Дрогобичини з усіх околиць, але також і ромів. І просто вони не марковані, що там було вбиті саме роми. І тут мені здається,
варто працювати локально, варто, щоб локальні музеї, архіви, історики локальні працювали кожен зі своєю цією історією локального контексту. І тоді цей загальний ландшафт пам'яті можна якось структурувати до того, аби зрозуміти у цю, по-перше, всю глибину трагедії ромського народу, а також зрозуміти якусь певну кількість і взагалі, як це все відбувалося. А яке було ставлення до ромів після Другої світової з боку Радянського Союзу? Чи були якісь програми підтримки, інтеграції, чи це йшлося про насильницьку якусь інтеграцію, там відбирання дітей, як це часто буває в національних меншин? І чи змінилася ситуація із незалежністю України? Ну, власне, в Радянський Союз, я думаю, що були, добрі і хороші моменти. Тобто погані і хороші моменти. Погані це, звісно, це був сталінський терор, це була колективізація, що знову ж таки дуже було для ромів неприйнятно, коли їх примушували до колективізації, коли їхнє мандрівне життя просто зупинялося, і вони більше не могли жити так, як хотіли. З іншого боку, в радянський час роми, зрештою, завжди трималися своїх спільнот, як і зараз, були герметично закритими, не були такими інтегрованими, тобто зараз більш інтегровані, ніж вони були тоді. Тобто, і ця така герметичність і закритість з одного боку провокувала те, що вони зберігали свою мову, навіть можливо краще, ніж тоді, коли вони почали інтегруватися. Тому що вони були закритими, вони могли собі між собою спілкуватися. Щодо, наприклад, культурного якогось мистецького життя, зрештою, також були періоди, коли розвивався ромський циганський театр, ромська музика. Так, вони грали десь в ресторанах, на весіллях. Це був навіть такий дуже хороший період для ромів. І щодо мови, наприклад, то можна сказати, що як таких утисків не було. Якщо ми говоримо і порівнюємо з українською, це зовсім інші ситуації, зовсім інші історії. І тут теж цікаво, я собі так простежую, як роми зберігають свою мову. Тобто вони, навіть якщо не було книжок, так, не видавалися, не друкувалися якісь книжки, то вони спілкувалися і спілкуються завжди в сім'ях. І от саме завдяки тому, що вони спілкуються в сім'ях між собою, завжди ромською, навіть досі, вони зберігають цю мову. Це навіть, до речі, може такий бути цікавий кейс для, можливо, російськомовних українців, що саме в сім'ях і скільки років вони зберегли мову свою, попри те, що в них немає писемності, немає кодифікації мови. Лише зараз про це починають говорити. Це цікаво. Тобто можемо сказати, що герметичні спільноти дуже допомагає їм зберігати культуру. І ще хочу тебе запитати, чи можливо, що оця певна некодифікованість мови, те, що вона не була прям так чітко осмислена, закріплена, як українська, не було вироблено, наприклад, єдиного літературного стандарту, допомагала уникати прямих утисків з боку Радянського Союзу, бо Радянський Союз не дуже розумів, що з цього всього треба утискати. Так, очевидно, не було цензури, і, власне, мова ромів була живою, справжньою. Тобто не було якихось обмежень. Більше того, ми знаємо, що кожна підгрупа, етногрупа має свій діалект. Діалектів було багато, якісь збереглись більше, якісь краще, але, власне, це була дуже жива мова, і не було цього всього, що відбувалося з українською мовою. Тому оця герметичність, вона якраз тоді відіграла доволі позитивну роль для того, щоб роми могли зберегти свою мову та й, зрештою, свою культуру. Це цікаво. Я читала, що у нас на території України є близько 15 ромських діалектів. Ми можемо щось про них розказати? Та, близько 15, це правда. Знову ж таки, тут кожен діалект залежить від етногрупи. Якщо викристалізувати ключові, наприклад, етногрупи і діалекти, серви, так, які я вже згадувала, це роми, які були найдовше на українських землях, близько 500 років, і вони мешкали зазвичай поруч з українцями. Здебільшого це східна і центральна частина України, і, власне, серви якраз вважають, і історики, і лінгвісти перейняли багато українських традицій, українських слів і загалом способу життя, можливо, частково. Також є етногрупа ловари, про яких я також згадувала. Ловари – вихідці з Угорщини, і їхній діалект близький частково до мови угорської. Кримська рома, чингіне, для мене це, мабуть, одні з найцікавіших підгруп, але також малодосліджена. Кримські роми, вони
нащадками кримських ромів були урсари, які дійшли до Криму, так, і оселилися в Криму, і мешкали вони поруч з кримськими татарами. І, власне, кримські роми, Чингіне, вони перейняли мову кримських татар, і відтак в мові кримських ромів є дуже багато тюркінізмів. Наприклад, кримські роми кажуть при зустрічі салям, так як кажуть кримські татари. Більше того, цікавий факт, що саме кримські роми зберегли музику кримських татар, тому що був період, коли релігійний канон кримських татар забороняв музику. Так. А саме роми могли цю музику грати, і пізніше вже цю музику перейняли, легімітизували кримські татари. І це от такий був цікавий також цікава інтеграція. Келдерари. Келдерари – ще одна підгрупа, по суті, одна з найбільших не тільки в Україні, але й загалом в Європі чи в світі. Вони є вихідцями з Румунії, так, і також їхній діалект близький, можливо, до румунської мови, але схожий з ловарською. Руська рома, також вони проживають, це східна, центральна Україна. Руська рома тут теж цікаво, тому що сформувалися вони в Російській імперії, також рухалися до Німеччини, і вони були близькими з Сінті. Сінті – це роми, які проживають в Німеччині, можливо, і також частково на території Франції. І також в руській рома в діалекті є якісь, можливо, запозичення німецької мови. Польська рома, так, про яких я теж вже згадувала, мешкають на території в західній частині України. Борислав, мій улюблений, крім Дрогобича, частково в Дрогобичі. І польські роми, вони прийняли польську мову. Навіть в Бориславі є роми, які дуже добре говорять польською мовою. Навіть, можна сказати, вони полонізувалися, можливо, якось. Ось, тобто це, кого я ще не назвала, серви і волохи, так, серви і волохи, ловари, руська рома, кримські роми. Тобто це такі основні діалекти, польська рома і підгрупи ромів. Це дуже цікаво. Можна я поставлю таке тобі трохи особисте питання? Я читала, що багато які дослідники, які займаються ромською культурою, не є ромами з походження. І ти теж не ромка з походження. І мені цікаво, як ти зацікавилась цією темою, як до неї приходять люди, які не належать до спільноти. Угу. Так, це гарне, цікаве питання. І я думаю, що це передовсім було зацікавлення, мабуть, пізнання топографії мого міста. Тобто все почалося з мого міста, і я почала пізнавати цю тему і цю спільноту в таких, можливо, менш інтегрованих контекстах, можливо, в маргінальних спільнотах. Тобто це не був фокус мого зацікавлення, якийсь академічний чи науковий. Радше, можливо, це був інтерес як репортерки, так, пізнання героїв, людей. І очевидно, що мешкаючи в Дрогобичі, мені з дитинства завжди було цікаво. Я бачила ромів, які йшли сусідніми вулицями, чи які йшли площею Ринок, коли ми дітьми туди ходили і бачили їх. І це завжди було це пізнання або цікавість іншого, яким, можливо, якраз якось лякали в дитинстві, так, і де були також свої стереотипи в моїй голові. Але от ця цікавість пізніше вже в зрілому віці репортерки, мабуть, перемогла. І, власне, цікавість до міста, до людей, які тут мешкали, звідки вони з'явились, чому вони тут, і як ми можемо разом співуживатися, і чому я про них нічого не знаю. Тобто це така міська урбаністична цікавість, це цікавість якась особиста до конкретної людини чи героя. І це цікавість до самої себе пізнати краще свою вулицю, своє місто, свої якісь сусідні закутки, які розташовані в загальній мапі міста. От говорячи про цікавість до конкретного героя, в тебе є репортаж про Артура Локатуша, який працює на Дрогобицькому ринку. Як я розумію, це один з перших твоїх репортажів про ромську спільноту. Розкажи, як ти знайшла цього героя, як ти встановила з ним контакт. Як я розумію, не дуже просто встановлювати контакти з закритими спільнотами. Як тобі вдалося? Так, репортаж про Артура – це перший і, мабуть, один з таких дуже щемких для мене, як і його історія. Очевидно, це, знову ж таки, я повертаюсь до цієї саморефлексії, коли я Артура дуже
давно бачила в місті, коли будучи ще дитиною, пізніше я тобто здавалося, що це герой, який живе в цьому місці, але, про якого ніхто нічого не знає. Тобто він як якесь марево. І мені стало цікаво з ним поговорити, просто заговорити, як він відреагує, що він мені скаже. І, коли ми заговорили, тобто він також здавався мені якимось іншим, якимось, можливо, не таким, як всі інші мешканці. І коли ми заговорили, людина відкрилась дуже просто, так. Він був дуже, відкритий до спілкування. І, коли вже більше я проводила з ним часу, вже тоді як репортерка, мені хотілося про нього цю історію написати. Я побачила, що це така драма, можна сказати, однієї людини, тому що так, Артур працює на Дрогобицькому ринку, але це не зовсім добре на той час сприймалося спільнотою, бо це ж він працює офіційно, це якийсь такий спосіб не зовсім притаманний, можливо, для ромської спільноти. І більше того, він не жив на той час з ромами, тобто в поселенні, де мешкають дрогобицькі роми. Але для нього це був якийсь такий особливий час, коли він йшов на цей Дрогобицький ринок, коли його всі дуже любили і люблять. Тобто, але, очевидно, в Артура є своя драма історії, тому що це завжди боротьба з собою. Артур мав певні проблеми і з алкоголем, і з іншими речами. Але це ця боротьба, яку Артур завжди вів з собою, але також зі спільнотою. Бо його історія – це про те, як можна також стикатися з дискримінацією не лише з боку інших, тобто гаджо, але й з боку своїх. Тобто він, можна сказати, подвійно маргіналізований, бо його маргіналізують ті, хто мають стереотипи щодо ромів, і його маргіналізує спільнота як того, хто ніби вийшов за межі спільноти, зрадив, напевне, для когось цю спільноту і опинився ніби на межі двох суспільств. А як взагалі людина може протриматися в таких умов, коли вона ніби не має своїх? І для своїх, і для чужих він чужий по-різному. Ну, власне, тут завжди складно, коли ми говоримо про те, як жити в ромській спільноті, бо це завжди Мгм. складне життя. Особливо, якщо є якесь таке бажання трішки відокремлюватись або йти за своїми принципами, або якимись своїми бажаннями, які тобі подобаються. І якщо це не сприймається спільнотою, можливо, це вважається неприйнятним. Так, це може бути виключенням зі спільноти або якимись іншими не зовсім приємними речами. І тому це завжди захоплення моє особисте, людське, коли людина, знаючи, що вона може бути неприйнятна як і своїми, а також відкинута іншими, чужими, вона все одно робить те, що їй подобається. І так, це про якусь боротьбу з собою, це про те, як залишатися вірним собі. І з Артуром це, мабуть, десь так. А як, до речі, ромська спільнота ставиться до ромських активістів? Бо, вочевидь, активісти вони мають контактувати із іншими спільнотами, вони мають бути помітними, вони мають іноді йти проти спільноти. Вочевидь, вони можуть просувати якісь наративи, які будуть не близькі спільноті, традиційній дуже спільноті. От чи є оце засудження активістського ядра, чи насправді їх підтримують, бо це, по суті, амбасадори культури? Ну, звісно, передовсім ромські активісти і правозахисники роблять велику роботу, власне, Мгм. амбасадорства, як ти вже сказала, і це дуже важливо і цінно, бо їх не так багато, їх можна порахувати. е, Так, але дуже важливо, що все ж таки ромські активісти, навіть які інтегровані, вони залишаються в контакті зі спільнотою, тобто з тією, яка менш інтегрована, і, можливо, яка живе трішки іншими способами життя, або, можливо, яка має інші погляди на життя. Але оця така постійна комунікація і це балансування між спільнотою традиційною і більш не знаю, професійним, інтеграційним способом життя якраз є ключовим. І очевидно, що, можливо, є речі, які не зовсім прийнятні. Так? І ромські активісти, які знають і жили в спільноті, знають ці нюанси. Але здебільшого це завжди, як на мене, дуже позитивний момент, тому що справді, особливо зараз, останніми роками, дуже багато класних, крутих ромських активісток і активістів, які роблять велику справу для ромів в плані культури, мистецтва, мови, всього, що стосується недопрацьованих якихось або прогалин, так, і це цінно.
Цікаво, що ти кажеш активістів і активісток, бо окей, може я зараз транслюватиму якийсь стереотип. Мені здавалося, що ромська спільнота достатньо патріархальна, і напевне жінці іти проти течії навіть складніше. Так, тут теж, складно завжди відповісти, тому що патріархальність, герметичність і традиційність в ромській спільноті дуже присутня. Але, цікаво й те, що саме з початком повномасштабної війни ситуація змінилася. Чому саме? Тому що, по-перше, ромські чоловіки, велика кількість пішли до війська. Ромські жінки, по суті, можливо, перейняли на себе якісь функції, які були притаманні чоловіку в сім'ї. Очолювати родину, по суті, Так, так? так, очолювати родину. Більше того, ромські активістки, жінки, дівчата стали волонтерити, допомагати, як і своїм зі спільноти, так і іншим. Тобто ми можемо навести багато прикладів таких волонтерств, наприклад, в Ужгороді, де були одразу розгорнуті шелтери, і це були ромськими жінками, активістками. І це, власне, трошки змінило сприйняття ромських жінок навіть всередині суспільства. Те, що вони можуть робити оцю таку чоловічу, яку здавалось роботу, так, і бути більш відповідальними за різні функції в сім'ї. Цікаво, що ти кажеш про військо, тому що, я багато знаю про кримських татар, які доєдналися до Збройних сил України, і багато знаю про інші меншини, про єврейську меншину, яка доєдналася. Але значно менше, мені здається, говорять про те, що там є роми, і рома активна частина війська. Як ти думаєш, чому? Я думаю, тому що передовсім роми не хочуть самі говорити про себе, що вони роми, вони скривають цю свою ідентичність. Зрештою, це притаманно також ромам ще віддавна. Вони завжди скривали цю ідентичність, могли називати себе, не знаю, греками, можливо, азербайджанцями або ще якимось іншим, але не ромами. І це, власне, така теж була їхня внутрішня неписане правило не говорити, хто ти є. І це збереглося досі. І попри те, що справді ромів багато в українському війську, і навіть в своїх репортажних історіях в мене було 3 героїв, хоча це лише маленька частина, їх є набагато більше. Вони є. Про них говорять також окремі активісти, самі ж роми, які намагаються розповідати ці історії, людські історії. Наприклад, в Ужгороді є такий військовий, як Віктор Ільчак, він ром за походженням. І він на війні ще з 14-го року, але про це ніхто не знав. Тобто це лише коли почалася повномасштабна війна, і коли я до нього їздила робити репортаж, лише тоді більше почали про нього говорити, дізнаватися. Та, я думаю, що це питання в тому, що роми не хочуть говорити про свою ідентичність. Але от коли я, до речі, питаю їх, як вони співуживаються в армії з українськими вояками, то здебільшого вони кажуть, що в них дуже справді присутній дух братерства, немає жодної дискримінації, і навпаки, вони знаходять собі справді друзів, важливих друзів саме в цій війні, на війні. Я сподіваюся, що також їх присутність у війську, вона зруйнує певні стереотипи і допоможе українській спільноті бути більш толерантною і відкритою. Я хочу трохи поговорити про твій проект "Ромський дім. Життя спільноти у Дрогобичі", у якому ти фіксуєш, власне, життя ромської спільноти у Дрогобичі і називаєш її республікою зі своїм автентичним укладом. Що це за республіка? Який там уклад? Як там живуть люди? Так, республіка це, завжди, така моя інспірація з Бруно Шульца, так, "Республіка мрій", як він називав Дрогобич, а тут, республіка зі своїм автентичним укладом. Тут знову ж таки, я, коли приїхала вперше до цього мікрорайону, де мешкає велика кількість, дрогобицьких ромів, і це було в зрілому віці, я для себе побачила місто зовсім інше. Тобто, здавалося б, ти живеш в цьому місці з дитинства, спокон віків, ти ходиш і вулицями, але от саме цю частину мапи міста ти пізнаєш вперше. І ти заходиш туди і розумієш, що там час, мабуть, зупинився, тому що вони живуть, роми. Звісно, є багатші, є бідніші, але, наприклад, бідніші мешкають в зовсім старих якихось будинках, де немає всіх благ цивілізації, де немає банально телевізорів, не кажучи вже про якісь інші кращі благи цивілізації, але вони зустрічають тебе щоразу з відкритими обіймами, очима, з цікавістю. І це змушує тебе також якось переосмислювати своє сприйняття.
ти бачиш людей, наприклад, там, яких ти ще вчора бачив на площі Ринок, де, можливо, вони в тебе просили там якусь копійку. А тут ти бачиш їх з зовсім іншим фокусом до тебе, так, зовсім іншою якоюсь ем, рефлексією, і ти інакше осмислюєш. Ти заходиш в цей дім, і вони пропонують тобі все найкраще, що в них є. І також ти переосмислюєш оце спілкування і людське сприйняття. І от коли я вперше потрапила в цю частину міста, мені кожного разу хотілося повертатися знову і знову. Так ніби ти відділяєшся від свого міста, та ти якась інша зовсім топографія, міська, урбаністична, але ніби твоя, хоч ти ніколи там не була. І от це якесь таке, знаєш, відчуття, яке тебе завжди. Тобі завжди хочеться до них зайти додому, так? Подивитися, що за тими дверима. І інколи навіть в тебе є якесь своє сприйняття, свій стереотип, свій страх. Бо вперше, коли я їхала туди, в мене були свої страхи, очевидно, людські. Але мені було цікаво подивитися, що це за цими зачиненими дверима, які здавалися для мене завжди якимись не такими. Оце, мабуть, теж інспірація Бруно Шульца, якого завжди шукають, який завжди нашаровує нові контексти літератури або загалом якихось життєвих моментів міста чи загалом. Мені подобається, що ми повертаємося до Бруно Шульца не тільки тому, що я його страшенно люблю і читала, і мені він дуже близький, а тому, що тут утворюється така поліфонія нашарування різних культур, єврейської, польської, української, ромської. Всі ці ідентичності переплітаються, і Дрогобич для мене завжди був таким місцем багатоголосся, де взаємодіють різні люди з різними світоглядами, і це неймовірно цікаво. Ти згадала про те, що в тебе був стереотип і що ти їхала там з певними, можливо, упередженнями. В одному з репортажів ти сказала, що роми, в принципі, обвішані сотнями різних стереотипів. Я хочу тебе запитати про найприкріші з них, і чи ти бачиш, можливо, якісь шляхи подолання цього? Мгм. В Карла Маркуса Гауса «Собакоїди та інші люди», австрійського репортера. Книжка, яка, до речі, перекладена українською мовою, і перекладала її прекрасна українська письменниця-перекладачка Люба Параскевія Мгм. Стринадюк. Чудовий переклад. І в нього, коли він описував свою подорож до словацьких ромів, в нього є такий момент. Приблизно він описує так, що зазвичай, коли ти потрапляєш в такі трішки стихійні поселення ромів, ти бачиш там дуже часто неохайність. Але коли заходиш до будинку ромів, ти бачиш, як все ідеально. І, власне, цей момент для мене дуже перегукувався з моїм особистим досвідом. І це я розуміла, що це такий стереотип, який також був в моїй голові, коли мені здавалося, що зараз я зайду до цього будинку, а там буде все ще гірше. Але от це відчуття такого зовсім іншого сприйняття, саме коли ти заходиш за ці двері. Звісно, що якщо повернутися до більш сучасного контексту стереотипів ромів, зокрема до України, то найприкріші, такі кричущі це те, що всі роми крадії, жебраки і наркобарони. Ситуація, яку ми маємо з такою непростою історією ромів, яких ми можемо бачити в наших містах на вокзалах, які часто, мабуть, просять, вона також, можливо, пов'язана, знову ми повернемося до якогось історичного контексту, з тим, що коли роми були кочівним народом, коли вони мігрували, вони це були їхні заробітки, тобто вони мандрували з міста в місто, з інших сіл, де вони пізніше зупинялися. І, наприклад, зупиняючись в якомусь селі чи місті, для жінок звичною справою було те, що вони йшли до українських газдинь чи загалом до сімей українців і просили щось. Вони могли поворожити, це було їхнє, зрештою, традиційне ремесло, і щось вони просили за це. Чоловіки займалися, власне, як ми вже говорили раніше, якоюсь такою фізичною роботою, вони були майстрами, чоботарями і так далі. І коли в 50-х роках ромів в радянський час змусили осісти, ця осілість, як також вже повторююсь, була наслідком того, що вони втратили свої професії.
І ця психологія жебратства, можливо, просіння, так, просити, вона десь залишилася. Звичайно, що та ситуація, яку ми маємо зараз в українських містах, вона є неправильною, вона є поганою. І ми також можемо зрозуміти, наскільки цивілізоване суспільство по тому, як ми ставимося до найбільш вразливих верств населення. І наприклад, коли я була в Польщі і досліджувала частково польських ромів, можна також провести паралель. В 90-х роках тодішній президент Лех Качинський також намагався якось вирішити проблему з польськими ромами, де були стихійні поселення, де були якісь проблеми саме з бідністю. В Польщі дуже була велика державна політика, ромів інтегрували, так? Ромів змусили йти до школи, навчатися, ромів після навчання їм давали роботу. Але цей процес, спілкуючись вже з сучасними представниками ромів, цей процес, власне, також був тим, що роми втратили свою культуру і свою мову. Тобто, наприклад, зараз польські роми дуже полонізовані. Навіть багато ромських сімей не говорять ромською, говорять польською, а на питання, чому вони не вчать своїх дітей, вони кажуть, що їм просто не цікаво. Так? Попри те, що роми в Польщі дуже добре почуваються, вони мають хорошу роботу, їхні діти навчаються в університетах, навіть в Польщі відбувається доволі багато хороших фестивалей ромської культури, хоча це більш така, напевно, бутафорна, вже музейна якби культура, немає цієї автентики. І це до того, що оця дуже активна, можливо, не зовсім правильна інтеграція може призвести до втрати оцього всього автентичного, що було. Але тут, знову ж таки, звичайно, що проблема з бідністю, з міграцією, з стихійними поселеннями наче була вирішена. Тому мені здається, що якщо ми в Україні рухаємося, власне, ми до контексту Європейського Союзу, і в нас одна з ратифікацій ЄС є реформа про нацменшини, маємо розуміти оцей досвід Польщі, але також маємо знати, як правильно інтегрувати ромів, щоб не втрачати свою культуру, мову, традиції. Тому що треба зважати на кожну етногрупу, на кожен регіон і на кожну спільноту. А ще повертаючись до стереотипів, тут, власне, також цікаво, тому що, наприклад, коли я кажу, що в мене є роми, друзі, які є хорошими, успішними менеджерами, володіють декількома мовами, так, роблять якісь класні, круті проєкти, пов'язані зі своєю культурою, мені кажуть, ну це ж не роми. Я кажу, ну а хто це? Ну це не знаю, це хтось не роми. Тобто це такий теж цікавий момент. Але все ж таки мої власні стереотипи, коли ми говорили про те, і ти згадувала про мої власні стереотипи, знаєш, коли я вперше знайомилася з ромами менш інтегрованими своєї спільноти, так, це була така історія, коли я зустрілася з бароном, місцевим бароном, і він сказав, тобто це був якась неділя, люди йшли до церкви в моєму місті, і він сказав, давай там зустрінемося на площі Ринок, я тебе заберу, і ми поїдемо в спільноту. І от я підходжу, чекаю його, під'їжджає така стара жовта «Жигулька», я сідаю в цю «Жигульку», і ми їдемо на ці млинки до, власне, поселення ромів. І в цей момент я якраз собі саморефлексую про те, що я думаю, так, куди я їду, що це за люди, що в мене в сумці. Тобто, але коли ми приїхали, я побачила зовсім інше сприйняття. Вони всі зустріли мене дуже радо. Вони заварили мені якогось там дуже міцного, теплого чорного чаю, який я досі пам'ятаю і який я дуже люблю. Ще один цікавий момент, як роми, власне, п'ють чай. Це така дуже важлива традиція, дуже, дуже міцний, але дуже солодкий. І ці стереотипи якось зникають, коли ти починаєш спілкуватися. Бо мені видається, що кожен стереотип, по-перше, він пов'язаний з тим, що у нас немає знання про ту чи іншу спільноту. Є певний страх. Більше того, те, як ми вже проговорювали, роми – це спільнота, народ, який найменш досліджений, або де є якісь втрачені дослідження про них, і оцей простір дає якби думки для дуже різних додумувань або, мабуть, легенд, та? І створює якісь певні страхи. Але коли ти починаєш з людиною говорити просто отак, сам на сам, або просто про якісь дуже звичні речі, ти бачиш, що ці стереотипи поволі розвіюються. Колись польський сучасний репортер Пьотр Войцех, він в час повномасштабної війни приїжджав до Дрогобича, він досліджує також польських ромів, або навіть ромів Румунії. І ми теж з ним говорили про ромів, про стереотипи. Він мені сказав таку фразу, що інколи
працюючи з темою ромів, в тебе виникає таке відчуття, що ти хочеш зачинити двері і більше не приходити. І це в мене таке відчуття теж було, коли, можливо, якісь певні мої уявлення про ромів не були такими, як я собі уявляла. Це про те, що і вже в такі моменти я собі проговорювала само собою, що ти або приймаєш цих людей з певними вадами, недоліками, або не приймаєш. І тоді рухаєшся знову наступним етапом, або відчиняєш ці двері знову і повертаєшся, або закриваєш назавжди, зачиняєш. Та, мені здається, це така дуже тонка лінія. З одного боку, запропонувати їм можливості, бо діти мають право на освіту, і навіть якщо батьки проти того, щоб діти ходили до школи, то мені здається, діти мають право на цей розвиток, бо це їхні можливості. А з другого боку, не уніфікувати. І коли йдеться про бездержавний народ, в мене завжди таке питання, бо інтеграція веде до успіху, але й до уніфікації, а герметичність веде до збереження культури, але водночас тоді люди позбавлені багатьох можливостей, що їх маємо, наприклад, ми, українці в Україні. І це така тонка червона лінія, де я для себе готових відповідей не маю. Ти маєш, можливо? Я теж не маю, але, власне, спілкуючись якраз з ромськими правозахисниками, активістами, які працюють в цьому напрямку, вони дотримуються цієї думки, що справді варто зважати в контексті інтеграції на кожен етнос, на особливості кожної групи, як ми вже говорили, діалекту, мови, якогось культурного контексту, тому що роми дуже розмаїтий народ, і навіть в межах однієї України це дуже різні спільноти, які можуть, наприклад, роми Закарпаття абсолютно інші, ніж роми Криму. Роми Закарпаття не розуміють діалекту кримських ромів і так далі. І це все дуже розмаїто і калейдоскопічно. Тому, власне, в цій інтеграції, щоб не було такої, можливо, історії, як була з польськими ромами в певному сенсі, важливо зважати на ці нюанси і працювати локально. Оця локалізація, локальність, вона якраз тут дуже доречна і дуже потрібна, як на мене. Ти казала, що роми говорять різними діалектами, мешкають в дуже різних регіонах, у них різні історично професії, у них різний спосіб життя і навіть рівень життя різний. А що, власне, їх об'єднує? Чи вони себе визначають як роми, чи вони йдуть через локальну ідентичність? Мгм. Так, знаєш, в ромській культурі або навіть в ромській філософії є таке слово, як романіпен або романімос, залежно від діалекту. І, власне, романіпен, романімо це ніби такий набір певних орієнтирів, певних внутрішніх правил, певної філософії, певної ромської логіки або ромського духу. І, власне, жити за правилами цього романімо, романіпен означає бути ромом, навіть якщо ти там ром з іншої етноспільноти, з іншим діалектом чи з іншої навіть якоїсь країни. І оцей романіпен – це навіть не щось дуже абстрактне, це насправді дуже конкретні, навіть дуже побутові речі, які визначає тебе, чи ти ром, чи не ром, чи ти живеш за цими законами. Наприклад, в ромських спільнотах, зокрема серед сербів, прийнято, що жінки можуть одягати спідниці трішки нижче колін. Так? Тоді як в інших спільнотах це не зовсім прийнято. Або навпаки, якщо ми говоримо про освіту, так, ми знаємо, що не дуже прийнято, зокрема, дівчатам навчатися, а чоловіки з раннього віку починають займатися якоюсь комерцією, тобто, щоб не втрачати часу, вони починають з батьками переважно або торгувати, або їздити на базар, тобто це таке теж для них звичне заняття. Але от це, якщо хтось зі спільноти, хтось авторитетний, наприклад, показує те, що ці правила можна змінювати. Якщо хтось з доньок, скажімо, барона навчається в університеті, тоді ці правила цього загального романімо змінюються, і інші роми також переймаються. Тобто це, якщо так дуже коротко означити, а взагалі оце романіпен, романімо, якщо ще коротше означити, означає не стати гаджо. Так, не стати іншим, гаджо – це інший. Тому що, власне, протилежне значення романіпен є гаджімо. Гаджімо – це означає якби жити не за правилами ромів, переймати культуру інших, іншого, чужого. Тому, мабуть, оце і визначає головне правило або якусь головну філософію, радше філософію, бо правило – це не добре слово, філософію, психологію оцього приналежності до ромської культури і до ромської спільноти, навіть якщо ти з якогось іншої підгрупи чи взагалі з іншої країни.
Це дуже цікаво. Скажи, а є, можливо, якийсь процес інтеграції не рома в ромську спільноту, чи в принципі це можливо? Бо у євреїв є, наприклад, процес гіюру. Ти можеш пройти, можеш дослідити, перейти в релігію, скласти іспит буквально, вивчити, і ну, ти стаєш частиною спільноти. Ромська спільнота приймає чужинців чи тільки право крові? Я думаю, що приймає, але тут знову ж таки потрібно, щоб людина, яка приходить в ромську спільноту, можливо, це переважно відбувається якраз через шлюби. Хоча деякі спільноти є також закритими до інших, до змішаних шлюбів. Хтось до цього ставиться більш відкрито, але все одно, якщо людина приходить до спільноти ромської, вона принаймні частково має слідувати цими правилами Романіпен, мабуть, так, Романімо. Наприклад, ще от цікавий теж момент для ромів дуже важливим є весілля. Тобто весілля це щось таке надзвичайно цінне, надзвичайно ключове. Тобто ходити на весілля, запрошувати на весілля. Коли тебе запрошують на весілля, дуже важливо не відмовляти, так, і бути присутніми. Роми до цього готуються дуже ґрунтовно. Тобто і для них оце справді весілля, робити їх розкішними, багатими це дуже важливо. І я думаю, що це такі побутові моменти, які стосуються оцього загального якогось загальної оптики Романімо. Ти колись була на ромському весіллі? Ні, не була, на жаль, але мені було б дуже цікаво побувати. Я їла ромську паску, це я цим можу дуже похвалитися, бо окрема тема взагалі ромські традиції і свята. Ми тут десь теж, можливо, переходимо до цього іншого питання твого. Ромська паска є особливою, тому що вона печеться в спеціальних печах, і вона дуже висока. Це може бути декілька метрів паски. Так, 2 метри. 2 метри. Оце Так. все ну, Так, нічого так. І собі. це дуже особливий і дуже сакральний навіть момент для ромів, наскільки я знаю, що вони готують це тісто. Жінка, яка готує, має бути в такому абсолютному стані спокою, має бути в гармонії з собою. Пізніше ці паски виростають, бо ці печі, власне, в яких вони готують паски, існують не у всіх ромів. Наприклад, хтось з сусідів не має цієї печі, вони йдуть до інших ромів, до родини чи, можливо, до знайомих і записуються в чергу, коли вони можуть ці паски пекти, випікати. Так? Але, власне, ключовим є те, що ці паски мають бути великими, має вирости тісто, і тоді це означає про якийсь певний добробут, про те, що сім'я ромська буде жити в добробуті, і це от дає якось такого теж відчуття того, що сім'я, традиції, родинні свята є дуже важливими для ромів. Я собі уявила, якого розміру має бути кошик, щоб посвятити ромську паску 2-метрову. Це прям оце виклик. Наскільки я розумію, ромська мова вона не кодифікована, принаймні в нашому розумінні, тобто немає там якихось правописів і ромської правописної комісії, яка би засідала і вносила якісь зміни. І казала, що тепер пишемо не проект, а проєкт. І в зв'язку з цим в мене питання: як досліджувати культуру, що відбувається там з літературою, коли здебільшого все побутує на усному рівні? Мгм. З ромською мовою ситуація з одного боку складна, тому що немає цієї кодифікації, але з іншого боку, ромська мова дуже добре зберігається, тому що те, що ми говорили, ромською мовою говорять сім'ї і говорять в сім'ях, і, власне, менш інтегровані роми постійно говорять ромською, в той час, як, можливо, хтось з активістів вже, на жаль, не знає, тому що це нове покоління, молода генерація, і мова зникає, її не передають. Але, власне, завдяки цим менш інтегрованим групам ромів мова існує, і окремі активісти, лінгвісти, якраз ромські, працюють в тому напрямку, щоб зберігати цю мову, тобто записувати свідчення з живими свідками, і на основі цих різних діалектів, на основі цієї живої мови вже створювати якийсь загальний концепт ромської мови. І зараз якраз над цим працюють. Я сподіваюся, що це гарна перспектива, яка зможе справді якось структурувати ромську мову, хоча, знову ж таки, ми знаємо, що це різні діалекти. І дуже важливо, щоб не втрачати якихось діалектів, кодифікувати її на основі принаймні декількох ключових діалектів, щоб не втрачати якийсь із них. З приводу того, як досліджують літературу, так, тут ми вже, напевно, перейдемо до контексту про літературу. Складно сказати взагалі, що таке ромська література.
Я якраз Е, хотіла тебе запитати, що так. таке ромська література? Так, для мене це складно, тому що я собі думаю, отже, ромська література може бути яка? Ром, який пише ромською, ром, який не пише ромською, але пише українською, не ром, який дослідив ромську культуру і ромську мову, чи не ром, який жив з ромами і описав життя ромів. Тобто, в принципі, все це може бути ромською літературою, тому що ясно, що якийсь один такий структурований канон саме ромської літератури не може існувати, тому що без мови так немає літератури. Навіть якщо вона формується, то вона ще зовсім молода. Є якісь певні імена, важливі як і для ромів, так і для неромів, так, і важливі якісь контексти, які присутні в ромській літературі. Звичайно, що передовсім ромська література це про пісню, це фольклор і це казки. Тобто пісня, яка згодом стає поезією, фольклор, який збирається, і це казки, які, власне, є такою важливою наративною формою для ромів, зокрема і для ромської літератури. А ми знаємо, які жанри і теми домінують в тих же піснях, фольклорі? Бо в українській літературі є прям низка таких кластерів. У нас є плачі, у нас є навпаки жартівливі пісні. Тобто у нас так все чітко в шафці літературні розподілено. А що у ромів? Мгм. Так, знаєш, література, як мені видається, завжди реагує на виклики суспільства і завжди рефлексує на різні історичні зміни, як і в українській, і в ромській літературі, зрештою, десь так само. Мабуть, з того, що можна було спостерігати особисто мені, дуже часто в ромських текстах присутня якраз непроговорена тема геноциду калітраж. Дуже багато, принаймні ромські автори, з тих, яких я знаю, про це рефлексували і писали. Також в ромів не прийнято, наприклад, говорити про якісь особисті почуття, тому в ромській літературі, мабуть, мало присутня тема лірики кохання. Правда? Так. Так, і це от цікавий феномен, тому що нібито говорити про закоханість, про якісь почуття чоловіка до жінки не прийнято. І тому саме такої Але ж любовної вони так лірики. люблять весілля. Так, але це завжди залишається закрито в спільноті, а говорити це на загал, тим паче писати про це вважається не зовсім правильно. Тому, до речі, можливо, я зараз хочу розказати історію з Папушею, але ще Да, повернуся розкажи. до тем, які Мгм. присутні. Це також якийсь патріотизм, і це оце складне мандрівне життя, яке описують ромські автори, наприклад, з таких яскравих в контексті України. Ми можемо згадати Михайла Козимиренка, так, ромсько-український письменник, який, до речі, перекладав Шевченка і його Кобзар. Ми можемо згадати Ранню Романі, яка описувала власне життя свого народу і описувала найчастіше якраз оцей непроговорений, неосмислений контекст трагедії Калітраши. Ранній Романі, справжнє ім'я якої Раїса Небаранчук, і вона, на жаль, відійшла в інший світ вже в час повномасштабної війни. Мабуть, саме також ці події вплинули на те, що вона, на жаль, відійшла. Про Папушу. Так, для мене це, якщо ми говоримо про ромську літературу, мабуть, одна з яскравих представниць ромської літератури, але ми тут цікаво, знаєш, ким є Папуша? Чи є вона ромською поеткою, чи є вона польською, чи навіть українською, так? Тому що Це цікаво, бо видавали її в Польщі дуже багато. так, але тут, знаєш, теж досліджуючи історію Папуші, і колись Мар'янна Кіановська, коли ми з нею, власне, говорили про Папушу, коли давала мені також певні якісь коментарі і зауваги, от вона сказала: от Папушу відкрив Фіцовський, Єжи Фіцовський, так, польський літератор. Якщо би Папушу відкрив Богдан Ігор Антонич, це була би теж інша історія. Якщо би він відкрив її не у Варшаві, а у Львові, так. І це от цікаво рефлексувати, але ми знаємо, що Папуша передовсім ромська поетка, так, тому що вона була ромкою, це ідентичність. Але відкрив її Єжи Фіцовський, тому в Польщі прийнято вважати нібито ромсько-польською поеткою. Але третій момент, вона ж мандрувала також територією України, зокрема Волині.
і провела там якийсь певний довгий період. Відтак, ми можемо також вважати її частково і українською, можливо, поеткою, тому що вона провела тут певний час, вона спілкувалася з українцями і переймала якусь культуру. Тут, мабуть, в Папуші, як на мене, є ці три ідентичності. Головна, яка ключова, це ромська, а інші це польська, українська. Як я розумію, папушу не сприйняла ромська спільнота, вони від неї відмовилися, і попри те, що вона була дуже відомою поеткою, і пісні перевидавалися, вона просувала оцю ідею ромської ідентичності. Її не сприйняли свої. Чому так сталося? Мгм. Тут ми повертаємося до теми емансипації жіночої і до патріархального суспільства. Ми знаємо, якщо коротко оповісти історію Папуші, що власне її відкрив Єжи Фіцовський, який жив в ромському таборі, мандрував з ними, познайомився з Папушою, зацікавився її текстами, які спершу були саме піснями, і потім стали поезією. І пізніше вони тісно спілкувалися. І, звісно, є багато думок про те, що для, можливо, Папуші це було не зовсім спілкування, а можливо, це була якась певна симпатія. Для ромського на той час сприйняття це було неприпустимо, що одружена жінка, Папуша була одруженою, спілкується з гаджо, так, з неромом і з чоловіком. Ну, це І ж Єжефіцовський, звісно. Хто б не запав. так. І, власне, коли Єжи Фіцовський видав книжку «Цигани в Польщі. Історії та традиції», так, він розказав те, що, можливо, теж було неприйнятно для ромів оповідати на загал. Більше того, навіть роми частково вважали, що закон про осілість був причиною того, що Єжи Фіцовський написав, видав якісь певні таємниці. І от, власне, оце неприйняття і оця патріархальність змусила якраз Папушу, на жаль, залишитись самотньою і бути відкинутою спільнотою. І, можливо, навіть частково цей приклад став таким контраемансипаційним для наступних поколінь ромських жінок і показав, що бути поеткою в ромському традиційному суспільстві не так просто. Хоча ми маємо приклад Рані Романі, власне, про яку я згадувала, Раїса Набаранчук, яка була доволі як для ромів успішною поеткою. Вона також видала книгу, і, до речі, в цьому їй сприяла така українська також дослідниця ромської культури Наталія Зіневич, наскільки я знаю, тому що з Наталією ми знайомі. І ось ранні романі, але простежуючи тексти ранні романі, в неї от також багато текстів про батьківщину, про патріотизм, про непроговорені травми калітраж, але майже немає цієї любовної лірики. І це також можна провести якусь певну паралель, що приклад Папуші дав це таке трошки негативне розуміння того, що не варто на загал писати про якісь свої саморефлексії. Хоча, мабуть, якби не було цієї сумної історії з Папуші, можливо, таких Папуш було б дуже багато зараз. Але, на жаль, в ромському суспільстві це складно бути жінкою і бути поеткою. Це цікаво, що ти кажеш про втаємниченість любовної мови, любовної лексики, бо, здається, уявлення європейської літератури про ромів, воно навпаки інше. Там найбільш відомий образ це Есмеральда, така жагуча ромка, пристрасна, яка сама викликає пристрасть, яка транслює почуття. Тобто оця екзотизація інших, абсолютно саїдівська історія, вона накидала на ромів навпаки якусь граничну відвертість, що вони можуть собі дозволити те, чого не дозволить собі оцей правильний європеєць. І при цьому всьому ти кажеш, що для них от не властива любовна лірика, відкрита, якась інтимна лірика, і це мене справді шокує, якщо чесно. Я була певна, що у них навпаки має бути дуже багато цих пісень про очі чорні прекрасної ромки, а виявляється, ні. Бачиш, тут, можливо, теж якийсь певний стереотип і певна екзотизація, коли ромів замальовують такими одними, як ти кажеш, навіть спокусницями, ромські жінки, ворожки, які спокушають інших чоловіків в сукнях, з чорними очима, красивим волоссям. Але коли ми стикаємося в реальному житті, то це насправді не зовсім так. І це також змушує нас якось по-інакшому сприймати ромів і, можливо, навіть розчаровуватися, бо ми ж чекаємо цього такого романтичного, красивого, ліричного образу, а його в житті насправді не завжди він присутній. І це цікавий такий феномен.
Хочу тебе запитати про канон ромської літератури. Чи існує якийсь канон, якісь письменники, які визнаються всіма, ці освячені фігури, як у нас Шева, Леся і Франко, чи у кожної етногрупи своя історія? Тут складно також говорити про канон, бо роми це дуже розмаїта культура, дуже розмаїтий народ. І якщо ми говоримо в контексті світового чи в контексті України, так, наприклад, канон для українських ромів може бути цей же Михайло Козимиренко, про якого я згадала, так, ромсько-український письменник. А для ромів Франції це, наприклад, Матео Максимов є такий ромський, франко-ромський письменник. І тут дуже різний, і теж дуже різні постаті, дуже різні представники літератури. Знову ж таки, фокусуючись на Україні, так, мабуть, це ранні Романі, мабуть, це Козимиренко. Сучасних представників я б, очевидно, назвала Януша Панченка, який є не тільки дослідником-лінгвістом, але також і поетом, і перекладачем, і який пише і казки, і перекладає з ромської, і намагається писати свою поезію. І це цікаво. Ще один представник сучасної ромської літератури в Україні це Микола Бурмак-Дюрі, письменник Закарпаття, якого називають першим письменником Закарпаття. Тобто все дуже залежить, знову ж таки, так, від контексту, від регіону, від історичного і культурного якогось бекграунду певної групи і певного регіону. От в тебе є репортаж про Миколу Бурмак-Дюрі, і мені цікаво, чи можна почитати, наприклад, його українською або якісь інші книжки з ромської літератури українською? Так, от цікаво, що Микола Бурмак-Дюрі ром, але він пише українською, і його не треба перекладати. І це теж цікавий феномен, коли ми говорили про те, що можна вважати ромською літературою, чи вона має написана бути саме ромською мовою, чи вона може написана бути українською мовою, але ромом або не ромом. Але феномен Миколи Бурмака-Дюрі про те, що він пише українською, і він змальовує своє життя, і в певному сенсі його книжки, його тексти, які, очевидно, можна знайти в відкритому доступі, тобто книжки його продаються, і тобто відкриті для українського читача. В певному сенсі Микола Бурмак-Дюрі пише такі репортажні нотатки свого життя, своїх якихось досвідів минулих, не завжди позитивних, але і деколи і дуже сумних. І це цікаво, тому що це така навіть в певному сенсі репортерська робота, як на мене. З іншого боку, якщо говорити про те, які є книжки про ромів, можливо, я назву. Я колись мала можливість також бути учасницею такого проєкту, як Культуром. Тоді цей проєкт, кураторами якого були Радослава Кабачій і Роман Кабачій, дослідники також ромської культури, зокрема Роман, який займається в контексті історії. І тоді це ще було перед ковідом, перед війною. Такі були часи зовсім інші. Тоді була організована перша ромська резиденція, літературна резиденція, де зібралися як і ромські письменники, і українські, які рефлексують на тему ромів, із ромських письменників або загалом з ромських представників. Тоді був саме Микола Бурмак-Дюрі, Альона Казанська, правозахисниця, Рані Романі, яка була, власне, менторкою, так. Тіберій Йонаш, це більше ромський митець, мураліст, який живе в Закарпатті. І от з цього проєкту пізніше викристалізовувалася така спільна антологія, яка була видана у видавництві «Видавництво. Шлях до ромів». Як на мене, це на той час, тоді це був дуже класний, цікавий феномен, тому що це, як на мене, була перша антологія в Україні українською мовою, але де була оця суміш українських, більшість українських, але також були присутні і ромські письменники, і тема ромів також була тоді якось відрефлексована. Очевидно, я дуже рекомендую вже улюбленого автора, якого я згадувала, Карла Маркуса Гауса «Собакиди та інші люди». Мабуть, все ж таки ця книжка мене, якщо говорити якось більш так свідомо, дуже інспірувала також до мого особистого дослідження ромів. Це дуже класний і дуже хороший репортаж, так написаний австрійським репортером, який поїхав в Східну Словаччину описувати справді ромів. І до речі, його тексти, його взагалі ці історії дуже перегукуються з історіями українських ромів, тому що це контекст Словаччини загалом перегукується з історією України, і ці неосмислені травми і всього іншого. Так, які ще очевидно ранні романі, яку можна також почитати в українському перекладі.
Чи правильно я розумію, що домінує саме поетична традиція в ромській літературі? Ну так, тому що, власне, тут ми повертаємось до того, що це усна традиція була, потім пісенна, і ці пісні, власне, ставали поезією, так, і їх адаптовували під якісь поетичні форми, літератури. Ще згадала недавно, бачила, що Андрій Курков переклав, е, книжку угорської письменниці Тімерії Шрек, яка, власне, описала життя ромів Закарпаття. Я думаю, це теж дуже цікавий і, важливий, матеріал, який, можна буде, почитати. Я хотіла тебе запитати про ромську мову як мову не лише побутову і фольклорну, а як мову науки. Я вичитала, що існує навіть наукова конференція ромською мовою. І я хочу тебе запитати про важливість цього і, в принципі, про те, ну, як це працює, як, наприклад, ромська мова працює із реаліями, які, можливо, раніше не були такі актуальні. Як там виникають слова на позначення нових реалій, бо це можуть бути абсолютно різні стратегії. То як ромська мова адаптується під виклики часу? Мгм. Так, з наукової точки зору і взагалі контекст науки і ромської мови теж цікавий, тому що є окремі лінгвісти, які працюють з цією темою, і працюють глибоко, ґрунтовно. Звісно, я не експертка в цьому, тому що я, напевно, радше, працюю з темою ромів як, репортажистка, і це зовсім інший, вимір, мого сприйняття. Тобто але, з таких дуже, знакових імен, ромських лінгвістів, науковців я, очевидно, назву Михайла Ослона, який, зараз мешкає в Кракові, Януша Панченка, український ром, який досліджує, саме, ромську мову в, науковому контексті, не тільки ромську мову. І, взагалі, ромська мова, знову ж таки, певні діалекти ромської мови, вони, мали якісь запозичення з мови з сусідами, з якими вони поруч жили. І тут, наприклад, з діалекту сербів ми можемо, деякі слова, скажімо, такі як, жарделя, абрикос, так, такі як, стріха, такі як біда. Тобто це, про те, що, справді, ромська мова зазнавала певних, впливів, запозичень, і це завжди вкотре повертаємося, до того, що переймала саме ту мову своїх сусідів, з якими жила поруч і з якими уживалася. А в контексті ще наукового якогось, дослідження зараз, наприклад, наскільки я знаю, у 22-му році був, створений, ромський центр досліджень при Херсонському університеті. Якраз, цей центр досліджень створив, Януш з Миколою Гуменюком, так, дослідником, і вони працюють не лише в контексті ромської мови, але й загалом дослідження історії, працюють дистанційно, тому що Януш мешкає в Німеччині, він виїхав з окупації, але вони роблять багато хороших, важливих речей, фіксують, архівують, і, є якась така дуже важлива робота в плані збереження загалом ромської історії і культури, і мови теж. Мгм. А цікаво, чи є в інших мовах запозичення з ромської? Наприклад, чи є в українській мові слова, які ромські, а ми, може, і не знаємо? Ну, до речі, є жаргонізми, М, наприклад, лаве, мгм. чувак, хавати, тобто такі. Чувак- це теж ромське? Так. Ого. І, власне, ці жаргонізми, навіть зі своїх дрогобицьких ромів, вони мені казали, що є в них слово "лаба". В нас кажуть "лаба" — це як велика нога, і в них, це слово теж існує. Тобто так. Це для мене виглядає, як ми, діти 90-х, говорили, використовуючи постійно ромські слова, бо ми ж казали все це лаве, чувак. Оце все було нам дуже близьке. Як зараз батьки намагаються імітувати підліткову мову і говорять такою недолугою своєю лексикою з початку 2000-х. І я ніколи не замислювалася, що ми використовуємо ромські слова. При тому, що в моєму дитинстві було дуже багато стереотипів: от туди не підходь, вони брудні, вони в тебе щось вкрадуть. І при цьому ми дуже багато запозичували, дуже багато що інтегрували. І це Це така, такий. знаєш, інтеграція, яка, відбувалася навіть якось несвідомо, тому що Мгм. і це вкотре означає, що вони завжди були присутні з нами, навіть в контексті мови, в контексті цього слова. Тобто здавалося, що ми ж поокремо живемо, ми не перетинаємося з ромами, навіть ромами свого міста, але оці слова були присутні якраз в нашому щоденному вжитку і, очевидно, в моєму випадку також. Е, як гадаєш, чи допоможе ромській мові оцей офіційний статус загроженої? Що тепер ми визнали так.
Тут є ці люди, у них є своя культура і мова, і їхня мова перебуває під загрозою. Це щось дасть, чи це просто чергова декларація? Я думаю, що, в певному сенсі це важливо, тому що це важливо декларувати, про це важливо говорити. Це певне амбасадорство, це певна промоція, так. Ми знаємо, що навіть ЮНЕСКО оголосив, 5 листопада День ромської мови, і навіть, вже готуються якісь певні, конференції, певні якісь події, заходи, і їх ініціюють ромські активісти, ромські громадські організації. І це, очевидно, дасть, мабуть, позитивний вплив. Але з іншого боку, як, важливо, розуміти оці всі нюанси ромських діалектів, оці всі нюанси інтеграції і цієї такої, збереження справді автентичності, так. Надмірна інтеграція, вона може повністю стерти, власне, оцю живу мову, яка дуже класно, що залишається серед сімей, серед менш інтегрованих, ромів, так. Тому важливо балансувати, говорити про це, декларувати, робити важливі заходи, але також, зважати на те, якою мовою послуговуються сьогодні роми, як вони її інтегрують, очевидно, фокусуватися на різних діалектах. Говорячи про діалекти, роми України, які говорять різними діалектами, вони розуміють одне одного? Тобто є оцей спільний шар достатньо потужний, або не було проблем з комунікацією? Бо я знаю, що багато які загрожені мови, вони настільки діалектично віддалені, наприклад, румейські діалекти, що іноді люди можуть не розуміти одне одного. Так, насправді серед ромів не всі розуміють один одного, залежно від діалектів. Дуже конкретний приклад: роми із Закарпаття точно не зрозуміють, напевно, кримських ромів. Так, М. не завжди також можуть розуміти серви кримських ромів, хоча теж є якісь свої схожості. Але так, все дуже залежить від того, який це діалект, все дуже залежить від того, наскільки цей діалект збережений добре, чи ні. Я тут поставлю питання, яке мене, власне, хвилює, для себе визначити. Тобто на основі всіх цих діалектів, які умовно побутують в різних групах ромів, можемо все ж виокремити ромську мову, яка складається із, різних шарів, частин цих ромських діалектів. Тобто вона існує як якесь таке природне утворення, правильно? Тобто не є штучно сконструйована з частин діалекту. Перепрошую, що так, пояснюю заплутано. Просто тут дуже багато про діалекти, і, власне, мені цікаво, що от про ромську мову, яка прям в законі названа ромською мовою. Ну, власне, тут якраз ведеться робота, наскільки я знаю, активістів, і лінгвістів про те, на основі якого діалекту уніфікувати і кодифікувати цю мову. Мгм. І поки що, мабуть, не є якоюсь визначальною ще історією, який це буде діалект, чи це буде декілька діалектів, як ти кажеш, який, в цілому, так, в якомусь загальному фокусі збереже більшість діалектів. Тому наразі це лише йдеться робота, але, як на мене, це дуже важливо все ж таки зважати на декілька, принаймні, цих основних ключових діалектів, щоб це не була якась штучно створена мова, а щоб була мова, яка, була б зрозумілою для більшості ромських, етногруп. Та, якось, органічна мова, щоб це не було нове есперанто, бо есперанто, не може жити і функціонувати. Все, що штучне, воно не працює. А до речі, ми знаємо щось про освіту ромською мовою? Чи є якісь підручники, можливо, щось таке? Бо коли ми говорили про мови меншин, здебільшого були і підручники, там в гагаузів є підручники, в румейців є підручники, тому тобто можна вчитися. Десь це факультативно, десь це кілька разів на тиждень, десь це прям повноцінні такі серйозні підручники за всі класи. А що з освітою ромською мовою? Ну, наскільки я знаю, зрештою таких підручників в офіційній освітянській програмі не існує, їх немає. Можливо, є якісь факультативні. Я точно тут знову ж таки назву Януша Панченка, який, власне, був дотичний до створення дитячих казок, і це теж дуже важливо, тому що завдяки цьому роми могли також більше навчатися, і як і своєї ромської мови, так і загалом. Але якийсь такий загальний освітній процес, мабуть,
Це також на перспективу, але скажу з приводу досвіду Дрогобича, наскільки я досліджувала, є у нас школа, яка власне розташована саме в районі, де мешкають роми, і ця школа дуже відкрита до того, аби роми навчалися. Так, вони якраз більшість ромів цього району ходять до школи. Це 9-та школа, і також пишучи історії, спілкуючись з директором, він дуже відкритий до цього. І він казав, що дуже заохочує ромів приходити на навчання, на уроки, вчитися. Але є проблема, що дуже часто батьки кудись їдуть на заробітки, тобто десь в Закарпаття, і вони, на жаль, не вчаться до кінця. Говорячи про книжки, про якісь навчальні матеріали, я думаю, це в перспективі. Я думаю, що ромська стратегія, яка прийнята до 30-го року, можливо, також сприятиме тому, аби якийсь освітній процес був сфокусований саме на спільноту ромів, на книжки, на якісь освітні матеріали. Ти згадувала про Миколу Бурмяк-Дюрі як одного з визначних письменників сучасних ромських, і в репортажі про нього сказано, що у ромських родинах школи і навчання не є пріоритетом, тому вважають, що не обов'язково кожного дня відвідувати уроки. Чи ситуація з освітою змінюється, і чи впливає, на твою думку, можливо, на освіту те, що діти не можуть вчитися ромською мовою у школі? Угу. Я думаю, тут такий ще момент, що все ж таки роми загалом, якщо ми повертаємося до цього поняття визначення Романі Пен, роми не люблять директивний спосіб життя, в принципі, так, не люблять цього такого наказового способу життя. І навіть школи для ромських дітей, можливо, частково є неприйнятними, тому що вони не можуть. Для них це теж неприйнятно, коли в тебе є цей такий дуже наказовий спосіб. Навіть, до речі, наскільки я знаю, ще міжвоєнний період на Закарпатті будувалися школи для ромів. Тобто там навчалися як і місцеві мешканці, так і роми. Але роми якраз для ромських дітей це було складно, вони переставали ходити, тому що для них було неприйнятно вчитися так, як всі. Пізніше для них, до речі, почали будувати школи саме для них біля їхніх поселень або таборів. І так вони намагалися якось їх більш інтегрувати, і цей процес був більш успішний, ніж коли це був загальний якийсь освітній процес у цієї директивної такої освіти. Так? І тому це теж є, можливо, корінь проблеми, чому ромські діти не завжди закінчують школи. З іншого боку, ми знаємо також, що в ромських сім'ях з маличку є таке поняття, як ти маєш заробляти вже з батьками, їхати на базар, займатися комерцією, щоб не втрачати стільки часу для того, щоб потім що. І в цьому контексті роми починають ще з підліткового віку разом зі своїми батьками займатися якоюсь комерцією. І це, зрештою, для них такий традиційний теж спосіб. І тут важливо, що ми знову ж таки говоримо про інтеграцію, адаптувати ці освітні процеси так, щоб ромські діти також були зацікавлені в вивченні взагалі в навчанні, але також працювати із батьками. Це теж важливий момент. Угу. Я хочу запитати про обмін між ромською та українською культурою. В Вікіпедії я розумію, що це джерело так собі, тому можна підважувати це твердження. Сказано, що Михайло Коцюбинський вивчив ромську мову і читав якісь тексти. Чи був оцей процес взаємообміну, взаємозбагачення між ромською культурою та українською культурою, можливо, раніше в історії? Чи герметичність спільноти і упередження української спільноти цьому заважали? Був період, очевидно, коли, власне, роми мандрували, коли вони йшли з села в інше місто, коли вони зупинялися в містах, вони завжди комунікували з місцевим населенням. І це, власне, був гарний період, коли вони приймали якраз і українські традиції, коли вони добре співуживалися з українськими мешканцями, і не було навіть, можливо, якогось такого надмірного упередження, яке існує зараз. І ось на прикладі сербів, знову ж таки, які були найдовше з українцями, ми можемо побачити, що серби перейняли частково українську культуру. В них є свято Маланки, так, вони водять Маланку, тобто для них це одне з ключових свят зими. З іншого боку, тут про якусь таку інтеграцію я хочу сказати і про ромську музику, а загалом про ромський джаз. Я загалом дуже люблю джаз, і ми знаємо, що джаз – це така музика, яка теж
яка формувалася з розмаїтих культур і стилів. І, наприклад, закарпатський ромський джаз існує такий цікавий феномен музики. Їхніми творцями є джаз-бенд Віллі Пап. Це роми Закарпаття, які створили свій професійний джазовий бенд і виступають на професійних міжнародних джазових фестивалях. Але, власне, от їхній джаз, він є також вкрапленням української, словацької, ромської, єврейської культур. І це теж, власне, про цю інтеграцію. Інтеграція кримських ромів і кримських татар, так, про також збереження цієї музики, це теж про це співуживання. І так, і сьогодні ми бачимо цю інтеграцію в словах, в мові, частково в якихось таких речах, які би нам здавалися спочатку не зовсім спільними, але вони є. Це дуже цікаво, що ти говориш про ромський джаз, тому що джаз це достатньо віддалена від нас традиція, і джаз в мене асоціювався радше із там темношкірими музикантами з США, із музикою там свободи, музикою, яка протистоїть якійсь класичній, кодифікованій, дуже правильній, білій музиці. І як джаз прийшов туди? Бо для мене це прям знаєш, різні континенти в прямому сенсі. От знаєш, що цікаво, от засновником ромського джазу був Джанго Рейнхард, так, який був ром за походженням, і по суті він теж був ключовою особою, ключовим музикантом в створенні і в творенні джазу світового, не тільки ромського. Тобто, так, і пізніше оця традиція Джанго Рейнхарта, вона ставала якраз передавалася наступним поколінням, і ромський джаз формувався десь на основі музики Джанго Рейнхарта, і так само джаз ромський формувався від того, де жили роми. Якщо вони, наприклад, жили в Закарпатті, знову ж таки, якщо я вже говорила, так, то це були вкраплення оцих різних культур і навіть етномузики. Також колись раніше, давно я їздила в експедицію Франківщиною, і там місцеві мешканці згадували свої спогади і говорили про те, що ще до початку Другої світової війни дуже часто існували такі бенди з гуцулів, євреїв та циган, і вони грали спільну музику, переважно на весіллях, але частково це теж була якась музика, яка вже виходила за межі якогось традиційного бенду, тобто це теж можна було вважати якимись такими певними імпровізаційними вкрапленнями джазу з цих трьох культур. Тому мені здається, що взагалі традиція ромського джазу дуже цікава, мало досліджена, і тут можна ще багато про що говорити, досліджувати, і це справді дуже глибока історія саме музики і саме цього джазової традиції. Власне, статус мови і те, наскільки активно її вивчають, і чи говорить певною мовою молоде покоління, залежить ще й від престижності цієї мови. І ми це дуже добре бачимо на прикладі української, яка довгий час була непрестижною. І навіть якщо батьки говорили українською мовою, діти, приїжджаючи в місто, переходили на російську як на мову культурну, як на мову це стереотипно правильну мову інтелігенції. Я це бачила і на прикладі своєї родини, бо там бабуся в мене дідусь з Чернігівщини, і вони, вочевидь, україномовні. Але, наприклад, мама з батьком говорили російською. Звісно, зараз вже ситуація інакша. Російську ми всі активно забуваємо, але певний час російська мова була ознакою цієї київської інтелігентної родини. І мене вирощували білінгвальною дитиною. Тобто я говорила і російською, і українською, хоча зараз розумію, що могла за той час вивчити нормально яку-небудь іспанську. Досі шкода того часу. Але да, забудьмо про історію моєї родини, поговоримо краще про ромів і про статус ромської мови сьогодні. Чи стає вона престижнішою? Чи хочуть, наприклад, люди ромського походження повертатися і вивчати ромську мову, як це відбувається, наприклад, з їдишем? Радше так, ніж ні, але знову ж таки проблема в тому, що мова втрачається, тобто мовою володіють якась старша генерація покоління. Не всі молоді, навіть ромські активісти, які виросли в ромській спільноті і, звісно, працюють з ромською темою, володіють мовою. Це також проблема. Тому важливо записувати свідків, архівувати мову, працювати з кодифікацією, з власне писемністю ромської мови, щоб вона була збережена. Але питання престижності, так, я думаю, це також зараз якраз є таким амбасадорством і справою молодих ромських
лінгвістів, активістів, істориків, які роблять цю промоцію, роблять це амбасадорство і роблять цей правильний імідж. Хоча, знову ж таки, повертаючись до того, хто зберігає цю мову, зберігають, мабуть, найбільш маргінальні групи, тому що вони продовжують говорити ромською мовою. І вони говорять цією мовою дуже справжньою, живою, можливо, не такою ідеальною, але ця мова існує. Тому дуже важливо працювати з очевидцями, зі свідками. Поки що немає такої великої цілковитої інтеграції, і поки в нас немає такої ситуації, як з польськими ромами, які майже втрачають свою мову, і коли навіть вони запитують своїх дітей про ромську мову, їм не цікаво вже їх вивчати її. Так? Тому поки що цей інтерес є дуже великий і важливо її зберегти. Тут я дозволю собі цитату з репортажу Діани Буцько для Юкрейнера про чопське і берегівське поселення ромів. І в репортажі сказано: у Мукачівському, чопському і берегівському поселеннях роми розмовляють угорською. Більшість з них взагалі не розуміють української. Ну і як розумію, що ромською вони теж не говорять. Вони перейшли на угорську. Як гадаєш, чи вдасться зберегти, можливо, десь відновити, коли відбувається настільки активна інтеграція ромів в спільноту, і коли вже навіть не йдеться про знання української? Я це сама відчувала на Закарпатті, коли угорська в якийсь момент починає домінувати. І я, як людина, яка взагалі не знає угорської, почувалася іноді дещо заскоченою цим фактом. Чи можливо якось це змінити, бодай для збереження розмаїття мов на території України? Мгм. Ну, Закарпаття це взагалі цікавий регіон, власне, зі своєю культурою, зі своїми якимись певними окремими контекстами мультикультурності, так, і угорською мовою, зокрема. Я, до речі, також спілкуючись з ромами Закарпаття, зустрічала героїв, які, наприклад, говорять українською, добре говорять українською і не говорять ромською, або які говорять ромською, українською і угорською, але не стикалася з ромами, які не говорять ні українською, ні ромською, лише угорською. Ось тому я думаю, що дуже так важливо тут говорити про збереження мови і про те, що це має відбуватися передовсім у сім'ях, це має відбуватися передовсім в тих спільнотах, де ромська мова збережена дуже добре, тому що ми знаємо, що якісь діалекти зберігаються добре, якісь менше, в яких діалектах є більше слів для опису навіть якихось літературних контекстів, якихось менше. І тому тут треба зважати на діалекти, які збереглися більше, так, які є більш самобутніми в певному сенсі, і вже в цьому контексті працювати над збереженням мови загалом. Ти не знаєш, чи є якісь способи зберігати ромську мову для тих, хто живе в містах, уже не в родинах, а, наприклад, повністю інтегрований в професійне життя у місті? Бо я знаю, що є, наприклад, клуби їдишської там, де можна поговорити, є там подкасти, є пісні, нарешті, і навіть українські групи, які співають їдишською. Мені розказували про клуби гагаузькою мовою, тобто вони там збиралися якось скайпом через соцмережі і обговорювали якісь питання. Чи є якісь такі ініціативи для молодого рома, який переїхав в місто і, по суті, втратив середовище, але не хоче повертатися в традиційну спільноту? Мгм. Ну, є ініціатива ромських казок, і, власне, цією ініціативою якраз займається Януш Панченко. Він записує разом з іншими активістами, наприклад, Нелею Коколь, ще одна ромська активістка. Вони записують ромські казки ромською мовою для шведського радіо. Наскільки я знаю, вони працюють в такому дистанційному форматі, але роблять це вже доволі довго, ґрунтовно і цікаво. Я думаю, що ця ініціатива якраз одна з важливих і одна з таких, яка може допомогти, як ти кажеш, не забувати і продовжувати чути, спілкуватися ромською мовою, а залишаючись в якомусь іншому урбаністичному просторі. Я знаю, що House of Europe також підтримали переклади з ромської мови. Як вважаєш, чому це важливо? І чому це важливо не тільки ромам, а насправді і українцям так само? Ну, передовсім, це наша спільна культура, тобто це наше спільне якесь історичне сприйняття ромів. Так, як ми вже проговорювали історію з Голокостом ромів, і це також неосмислена травма не тільки ромів, але й українського суспільства, тому
тому що скільки було жертв в Бабиному Яру в Києві і в інших українських містах, а для нас це поки не осмислено, і це робота на перспективу музейників, місцевих музеїв, цього ландшафту пам'яті. І, власне, от збереження ромської мови, переклади ромською мовою, це збагачує нас як народ. Ми знаємо, що ця розмаїтість, вона дає нам більшу силу, особливо зараз, в час повномасштабної війни. Це дає нам відчуття того, наскільки ми різні, але водночас наскільки в нас присутня оця така важливість нашої ідентичності. І тому пізнавати себе, пізнавати своїх сусідів, пізнавати тих, яких ми дуже часто маркували чужими, іншими або взагалі незрозумілими і невідомими. І це ще одне велике відкриття для української культури, мені здається. Ромська література, ромський джаз, ромська музика загалом. Я думаю, це дуже цінно, і це великі гарні перспективи, щоби пізнавати одне одного. Так, я думаю, да. І мені здається, і наш подкаст, і в принципі наші розмови навколо цього це завжди історії взаємного збагачення. Вивчаючи чуже, ти не стаєш бідніший сам. Я тобі дуже дякую за таку прекрасну розмову. І я сподіваюся, що ромська культура буде далі розквітати, просуватися. Головне, ми про неї будемо знати більше, і це допоможе також зруйнувати певні неприємні стереотипи, які, на жаль, існують в нашій спільноті. Дякую тобі за прекрасну розмову, за ґрунтовні запитання. І наостанок ще згадала собі слова угорського ромського письменника, знову ж таки, повертаючись до літератури, Ласло Дарваші, який колись говорив, описуючи ромів у своїх текстах, що ти є тим, про кого ти пишеш. І в контексті літератури, в контексті загалом сприйняття, ми є тим, з ким ми можемо відкривати разом спільну історію. То нехай ця історія, яку ми відкриваємо, ця розмаїтість культур буде для нас збагаченням і таким важливим фактором ідентичності. Так, абсолютно згодна. І наостанок хочу тобі подарувати книжку від видавництва «Юкрейнер», як ми назвемо цю війну. Це, власне, хроніки перших кількох років. Прекрасна книжка, дуже серйозний матеріал. І я сподіваюся, що колись, нарешті, «Юкрейнер» видасть, наприклад, книжку «Як минула ця війна» і як ми в ній перемогли. Дякую, це дуже цінно. Дякую за подарунок. Щоби мова розвивалася, нею мають говорити на вулиці і вдома, зізнаватися у коханні і писати наукові праці, перекладати книжки і, власне, писати новини. Мова має звучати всюди, мова має бути в усіх сферах нашого життя. І ми в Юкрейнері долучаємося до процесу популяризації мов. Якщо вам близько те, що ми робимо, будь ласка, ставайте спонсорами цього YouTube-каналу або обирайте зручну донейт-платформу внизу під відео. І це допоможе нам робити більше і краще.